Сергій Попов. Дякую за цікаву думку з тої сторони. Та ні, за цієї сторони. Спасибі. Дуже вам дякую. Насправді, знаєте, програма «Війна і мир», хотілося б, щоб ми більше говорили про мир, та, і про ті позитивні тенденції, які мають відбуватися у нас в країні. Про те, що сьогодні є гарно, тому що втомилися, просто втомились від війни. Реформа – це теж війна, і ми сьогодні знову воюємо не з автоматом в руках, да, з аркушем паперу, з ручки в руках, але це є війна. Люди втомились просто. І на цій війні так само є втрати, коли людина попрацювала з ручкою, блокнотом десь там рік, да. Рік, да. Да? Після чого вона бачить, що вона хотіла, що вона отримала, каже, так каріці вивався огнем. І все. І повертається будувати своє власне життя. Ну, знаєш, я тобі скажу, що ця тенденція все більш-більш загрозлива. Те, що я бачу, і, знаєш, ну, скільки нас залишається, скільки людей вже вигоріло, і скільки, як треба себе мотивувати. Сергію, бережіть себе, будь ласка. Я бережіть вас себе, прошу. Точно. Дякую. Спасибо. Дякую вам за ефір. Скільки ми спілкувалися? У нас рівно 40 хвилин, ми ж без монтажа да? робимо. А, да. У нас такий нон-стоп. Да. Ми принципово не монтуємо для того, щоб не...